Каміон з пакунками малюка прибув на Тячівщину. Черговий транш, а це 462 бейбі-бокси, отримало Тячівське управління соцзахисту населення. Розподіл у такому, значить, розподіл по Тячівській районній лікарні пологове відділення. 400 штук пакунки малюка. Дубовський районна лікарня номер 2, пологове відділення 26. Ущонянська міська лікарня 8. Вересницька дільнична лікарня пологове відділення 10 штук. І Нижньоапшарська дільнична лікарня пологове відділення 10 штук. Усі породіллі Тячівщини, які народили після 1 вересня 2018 року, незалежно від матеріального статку, отримують пакунки малюка. Пологове відділення передавали заяви при виписці з роддома мам для отримання допомоги кількості новонароджених дітей і кількість виписаних мам. Заяви передавалися по пологових відділеннях Тячівського району, якщо дитина народжена була за іншим місцем, ну, перебування матері на той час, коли відбулися пологи, мама особисто заносила заяву за місцем реєстрації, тобто до нашого управління. Підгузки, вологі серветки, іграшки, білизна, засоби догляду за немовлям та породіллям і багато корисного у кожному пакунку малюка. Вартість такого бейбі-бокса – 5 тисяч гривень. У першому транші у нас була потреба 48 пакунків малюка, що ми отримали, і зразу чергово, по черговості віддали всім мамам. Потім було з другим траншем отримано управлінням 81 пакунок маляти. Також було по черговості віддано мамі. 5 листопада був наказ від департаменту, що нашим управлінням було отримано одну велику партію, 462 пакунки малюка. У нас на той час була потреба в управлінні Тячівському, 128 за Тячівським управлінням і 60 пакунків малюка за Дубівським відділом. Нагадаємо, програма надання одноразової натуральної допомоги при народженні дитини стартувала в Україні з 1 вересня 2018 року. За цей час загалом на Тячівщині 446 малюків отримали бейбі-бокси при народженні. Решта пакунків малюка у очікуванні своїх майбутніх власників.